Новини на телеканалі «Миколаїв». Я вас вітаю. 15 родин миколаївських військовослужбовців отримали нове житло. Ордери на квартири бійці отримали особисто з рук президента України Петра Порошенка, який вчора побував в обласному центрі з робочим візитом. В нове житло незабаром переїде і Олександр Бондаренко з дружиною Тетяною. До зони проведення антитерористичної операції чоловік потрапив під час четвертої хвилі мобілізації. А вже через два місяці несення служби разом з бойовими побратимами потрапив у засідку ворога, внаслідок чого отримав поранення. Ранення було складне, ранення було в голову, після чого списали зі служби. Зараз не працюю по состоянию здоров'я, на пенсії сижу вдома в запасі. Очень благодарны нашему президенту. Теперь можно как-то думать и о будущем, и о семейной жизни. Когда года идут, строить нужно семью свою создавать. Спасибо большое. Глава держави привітав родини, які отримали ордери на квартири, та побажав їм миру в домі і в державі. Президент нагадав, що під час призначення Олексія Савченка на посаду голови Миколаївської обласної державної адміністрації він наголошував на пріоритетності роботи з ветеранами АТО, у тому числі у питанні забезпечення їх житлом. Для мене особисто велика честь висловити щирі слова вдячності і визнання ветеранам антитерористичної операції. І це обов'язок держави, і мій обов'язок, як президента, як верховного головнокомандувача, піклуватися про своїх воїнів. Воїнів, які, ризикуючи життям, захистили і продовжують захищати зараз, всі хвилини, мир, спокій. Петро Порошенко нагадав, нещодавно також підписав закон про право ветеранів АТО на дострокове отримання пенсії. Хочу запевнити, що і надалі, незважаючи на обмеженість бюджетних ресурсів, буде зроблено все можливе для того, щоб забезпечити гідне життя кращим громадянам країни. По завершенню урочистої церемонії Петро Порошенко поспілкувався з військовослужбовцями та їх родинами. Наталія Якобсон, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І далі про події на сході країни. З кожним днем російсько-окупаційні війська дедалі більше провокують наших армійців обстрілами з різних типів зброї. Нехтуючи мінськими домовленостями та порушуючи режим тиші, ворог обстріляв наші позиції понад 70 разів, застосовуючи важку техніку та артилерію. На Маріупольському напрямку російсько-окупаційні війська вели вогонь у бік наших позицій з мінометів в районі Водяного та Широкино. Павлопіль, Гнутове, Красногорівку, Мар'їнку, Водяне та Широкине обстрілювали з гранатометів та стрілецької зброї. БМП вела вогонь по Талаківці. По Широкиному та Талаківці – снайпер. На Луганському напрямку – зі 152-мм артилерії «Калиново-Попасне» та «Новозванівку». Зі 120 та 82-мм мінометів окупанти вели вогонь по Золотому, Сентянівці, Новозванівці та Кримському. З гранатометів та стрілецької зброї по Новозванівці та Новоолександрівці. На Донецькому напрямку зі 120 та 82-мм мінометів Луганське, Троїцьке та Зайцеве. З гранатометів та стрілецької зброї обстрілюють наші позиції в районі Кам'янки, Луганського, Зайцевого, Авдіївки та Троїцького. По Луганському вогонь вела БМП противника. Загалом відбулося 78 обстрілів, троє наших військових поранено. І далі про події місцеві. Зі зняття з розгляду ключових питань розпочалось сьогоднішнє засідання виконавчого комітету Миколаївської міської ради. Які питання зняли, а які розглянули – далі у сюжеті. Розпочалось засідання із повідомлення міського голови про зняття двох питань, що стосувались роботи ЖЕКів та встановлення тарифів на утримання будинків. Нагадаємо, що вже з січня цього року тарифи на так звану квартплату повинні були збільшитись утричі. Причину зняття з розгляду і було озвучено на засіданні міськвиконкому. Члени виконкому мають питання і до департаменту ЖКХ, а також до обговорення цих питань хотіли б долучитися депутати Миколаївської міської ради. Сподіваюся, що найближчим часом ми зберемося з вами для того, щоб отримати пояснення від департаменту ЖКХ, яким чином проводився розрахунок. Ці питання будуть розглянуті найближчим часом на позачерговому засіданні міськвиконкому. Перший блок питань порядку денного, що стосувався питань опіки, проголосували без заперечень, як і завжди. Зупинились на пункті, що також стосувався оплати за комунальні послуги, точніше за тепло. Предлагається для населення, дома яких не обустроєні приборами учету, начислення за услуги теплоснабження проводити
по среднему показателю, который получается из расчета по показаниям прибора учета за предыдущий месяц. Наприклад, за листопад 2016 року пропонується затвердити тариф за квадратний метр в облтеплоенерго 14 гривень 84 копійки замість 32 гривень, Миколаївська ТЕЦ 15 гривень 57 копійок замість затверджених 28 гривень. Різниця виходить істотна. Цьому ж став можливим такий перерахунок. Є постановлення Кабінету міністрів, яке предусматривало, що якщо в місті встановлено більше 50% счетчиков тепла в домах, то вторая половина или оставшиеся дома им начисляют в зависимости от показаний тех приборов, которые есть. Допустим, средние. Посчитали, собрали все показания приборов учета. Посчитали стоимость гигакалорий, посчитали стоимость квадратного метра. Виконком у повному складі підтримав рішення. Тепер економісти планують підготувати перерахунок за грудень, тож миколаївці отримують платіжки за тепло з більш приємними сумами. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Рятувальники, правоохоронці та представники соціальної служби провели спільний рейд у житловому секторі. Спілкувалися фахівці із громадянами стосовно дотримання правил пожежної безпеки у побуті. В переважній частині рейдовики завітали до сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах – одиноких та літніх людей. Акцент було зроблено на причинах виникнення пожеж у помешканнях та необхідності проведення запобіжних заходів. Під час проведення рейду було перевірено умови проживання людей та дотримання вимог правил пожежної безпеки в побуті. З сім'ями було проведено бесіди щодо дотримання вимог пожежної безпеки. Рятувальники наголошують, більшість пожеж виникає через елементарну халатність з боку громадян, а саме перевантаження електромережі, використання пошкоджених приладів опалення, паління в приміщенні у нетверезому стані. Дуже дякуємо головному управлінню ДСНС України за співпрацю та підтримку. Адже служба у справах дітей при надходженні повідомлень про незадовільні умови проживання дітей, складні життєві обставини, в яких опинилися сім'ї, завжди відгукується і надає співробітників для проведення рейдів та проведення профілактичної роз'яснювальної роботи з населенням. На згадку про зустріч рятувальники залишили інформаційно-просвітницькі листівки із зазначенням правил протипожежної безпеки в побуті та екстреного номеру служби порятунку 101. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. При зміні мобільного оператора українці зможуть залишити свій старий номер. Послуга буде доступна вже у квітні. Тендер на запровадження такої послуги вибирала одна з IT-компаній. У прес-службі компанії відзначили, що на сьогоднішній день Україна ледь не єдина країна в Європі, в котрій для користувачів мобільного зв'язку немає послуги збереження номеру. Згідно з встановленим планом, таку можливість українці отримують не пізніше 6 квітня. Вартість проєкту оцінено майже в 40 мільйонів гривень. І у Миколаєві презентували хрестоматію сучасної української дитячої літератури для читання в перших, других та третіх, четвертих класах. Докладніше про книги знає наш кореспондент Катерина Лисюк. Хрестоматії стали першими за історію Незалежної України книгами серії «Шкільна бібліотека», що надруковані за бюджетні кошти для початкової школи. Можливість видати подібні книги виникла за рахунок зекономлених коштів під час закупівлі підручників для восьмих класів. Хрестоматія – це додаткова література, це не основна література. І те, що з'явилася можливість забезпечити і дітей, це з одного боку, і забезпечити сучасними текстами, які діти доволі часто шукають в інтернеті, а з іншого боку – пропагувати сучасну українську дитячу літературу. Хрестоматія була видана в екстра-стислі строки. В серпні був затверджений новий список авторів, рекомендованих для читання у молодшій школі. А вже у грудні відбулася офіційна презентація книг. Над створенням книжок працювала ціла команда фахівців. Друком займалося видавництво «Старого Лева». До хрестоматії увійшли твори 40 сучасних українських дитячих авторів. Коли дитина приходить і говорить, мама, ми сьогодні вивчали живого письменника, тобто ми звикли, да, ми вчили завжди класику, все, але поряд із тими авторами ми маємо дітей знайомити зараз, тому що коли вони вивчають цей твір, потім коли вони ще присутні на зустрічі з таким автором вживу, воно більш так доходить до дитини, до душі.
Ще одним важливим моментом є те, що хрестоматія складена і оформлена з дотриманням всіх майнових та авторських прав. За час роботи було підписано 98 майнових угод з авторами та ілюстраторами, що виводить сучасну українську літературу на новий рівень, а шкільне книговидання – до європейських стандартів. Підтримка української літератури – це, звичайно, розширення українського контенту, це знайомство з сучасними українськими авторами, це збереження наших власних традицій і захист наших українських шкіл від старої радянської макулатури. Сьогодні на полицях повинні бути сучасні автори, повинна бути яскрава сучасна європейська книга нормальної якості. Наші діти повинні бути забезпечені необхідними умовами. Десятирічний Ігор Бошко, учень 4 класу Миколаївської загальноосвітньої школи номер 44, чи не єдиний школяр на презентації. Хлопець вже мав можливість не просто погортати, а почитати хрестоматію і ділиться своїми враженнями. Мені вона дуже сподобалася, там цікаві історії, вірші, вірші навіть незвичайні є, є одна п'єса. Мені сподобався твір п'єса «Як подружитися з чекалкою», я пам'ятаю назву. Хто, який автор написав, я, на жаль, не пам'ятаю. Тому що цікава така, навіть трохи повчальна історія, що дітям треба себе добре вести, слухатися батьків. Перечитуючи хрестоматію імена багатьох авторів, Ігор бачив вперше та приємно здивований, що зараз є так багато дитячих авторів. Як головний критик, адже книга складена для його вікової категорії, хлопець задоволений книгами та їх змістом. Хрестоматія вчить любити читати, тому що у ті часи діти видають перевагу гаджетам, і що про книжки треба не забувати. І щоб гарно читати, вчити читати і цікаві історії. Мені сподобалось. Зараз вже видано по 120 тисяч примірників кожної з хрестоматії, що розійдуться по областях України, а звідти розподілені по містах та районах областей. В планах додаткове видання хрестоматії для школярів Луганської та Донецької областей, аби і там дітлахи мали змогу познайомитись з сучасними українськими дитячими авторами. Катерина Лисюк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, це були всі новини на цей час. Наступний випуск телевізійних новин Миколаївщини дивіться вже о 19:00. І до побачення.